Майже щоліта пані Олена відпочиває у Болгарії. Цьогоріч відпустку довелося перенести. Планує виліт наступного місяця. Саме з 1 липня мають відновити авіасполучення між країнами. Зараз вже не потребує карантину, вже іноземці там, і німці, і англічани, і Польща там. В общем, всі вже відпочивають по готелям. Окрім Болгарії, можна буде полетіти до Туреччини, Єгипту, Тунісу та Чорногорії. У списку мала би бути й Греція, але в країні вирішили зачекати з українськими туристами через подовження у нас адаптивного карантину. Прийматимуть відпочивальників після 15 липня. Цього літа про відпустку на грецькому узбережжі мріяла пані Віра, але поки тур не планує. На даний момент невозможно понять, когда и как полетят самолеты, соблюдает ли отель вот эти вот меры, которые рекомендуют при коронавирусе. У турагенціях кажуть, усі країни дотримуються карантинних заходів. У Туреччині після прибуття міряють температуру, в Тунісі вимагають довідку про тестування на COVID-19. Та попри пандемію, скасовувати туристичний сезон не планують. Турція за 300-400 євро в розгар сезону июля-август таких цін ніколи не було в пік сезону. Болгарія дуже опустила ціни. Тобто Єгипет... Ну, Египет так. Те отели, которые открылись и готовы нас принимать, которые получили сертификаты здоровья, еще высоковаты цены. А ось більшість країн Європи поки для туристів закриті. Можливо, Іспанія відкриє кордон в серпні, кажуть туроператори. А уряд Польщі взагалі скасував своє рішення про відновлення авіасполучення з Україною. Валентина Чурікова, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».